Катерина влаштувалась на роботу менеджеркою в магазині квітів в лютому 2024-го. Каже, до цього встигла попрацювати в різних сферах. В квітковому бізнесі це ще більш веселіше і цікавіше. Ми займаємось прийомом замовлень Instagram, Telegram, Viber. У нас є власний сайт, на якому ми також оброблюємо замовлення. Зараз у нас запара до 8 березня. Саме в цей магазин думала влаштувати ще раніше, однак тоді не було вакансій. Завдяки ж грантовій програмі змогли розширити штат та покращити роботу, говорить власниця магазину Тетяна Єрьоменко. Якщо брати до повномасштабки зараз, то процентів 20 ми, напевно, ми виросли. Це якщо не враховувати інфляцію. Завдяки гранту ми змогли встановити нову холодильну вітрину, ми розширили її, дуже потужно і змогли трудоустроїти ще дві людини, які допомагають нам зараз. Каже, останній було однією з умов отримання гранту на 250 тисяч гривень. Є й інші види грантів, нагадує заступниця директора обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Наприклад, при наданні суми від 150 до 250 тисяч гривень потрібно працевлаштувати додатково одну людину. Від півмільйона гранти надають людям з інвалідністю, отриманої внаслідок війни, та учасникам бойових дій. Від 500 до мільйона гривень, але за умови тому, що це можна працевлаштувати 4 особи, і до мільйона гривень це обов'язково вкладення своїх коштів або кредитних коштів, або своїх коштів 30%. Ну, якщо людина захоче отримати грант на суму мільйон, вона повинна вкласти своїх 300 тисяч гривень. Грантові гроші надалі підприємець повертає протягом 3 років, сплачуючи податки, каже Алпєєва. Він може придбати обладнання на всі 100%, але ж теж часом може використати відсоток на рекламу і відсоток на оренду. Критерії абсолютно прості. Ви можете зайти на портал «Єробота», через портал «Дія» подати заяву. Обов'язково до заяви додається бізнес-план, там є зразок і можна заповнити цей бізнес-план. Важлива й оцінка ділової репутації потенційного грантоутримувача, яку надає банк. І якщо ця ділова репутація, він отримує скорингову оцінку банку більше 99 балів, то ми розглядаємо, і тоді цей бізнес-план попадає на регіональний рівень. Регіональний центр зайнятості розглядає, запрошує людину по зуму на засідання комісії, вона захищає свій бізнес-план, і потім державний центр зайнятості вже приймає рішення. Каже, якщо в 2022 році на отримання грантів було 124 заявки і 12 позитивних рішень, в 2023 році з 379 заявок отримали позитивне рішення 104. Початок 2024-го також результативний, каже Алпєєва. У нас на сьогодні подано 60 заявок і вже 28 бізнес-проєктів отримали позитивне рішення Державного центру зайнятості. Це дозволить створити 58 нових робочих місць і вже профінансовано 2 мільйони гривень. Якщо після отримання гранту підприємець не виконує своїх зобов'язань, він вимушений повернути гроші, каже Алпєєва. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.